Лікарські рослини в Карпатах можна збирати цілий рік у будь-яку пору. Зимою це кора та коріння, починаючи з ранньої весни та до пізньої осені – це квіти та трави. Квітучі рослини заготовляють у горах наприкінці травня. Так люди, які мешкають у самому серці Карпат, в урочищі Занівка, що трохи вище села Чумалево на Тячівщині, знаються на цьому. В основному, коли починається цвітіння, чебрець збираємо, акацію, бузину. В общем, все цветы, которые цветут, мы практически все собираем. Ну, естественно, в основном мы либо компрессы делаем, ну, а в основном это чай, конечно же. Чай для нас, чай для гостей, потому что это очень вкусно, это очень полезно. Вот. А, почки березовые забыла, это же вообще прелесть. Казалось бы, почка березовая, ничего особенного на ней, ну, просто почка. А аромат от нее, как от цветов. Чебрець, акація, вже, в принципі, відходить, маті мачеха, це листя брусніки. Це червона ягода, яка росте в високополонинах або є частково тут у нас. Сосна лісова або сосна звичайна, як називається, так заготовиться смола, заготовлено почки вже трошки пізно в даному регіоні. Варто додати, якщо не встигли зібрати необхідні лікарські рослини, то можна піднятися трохи вище в гори, де тільки починається сприятливий період заготівлі. Завдячуючи цьому, можемо наздогнати ті трави, які ми не встигли зібрати. Наразі зібрані трави сушать у такій саморобній сушарці. Не дуже гарячі. З 35-40 градусів для кожної трави або квітів різна температура. Якщо це квіти, якщо багато ефірних масел, то краще 35-40 температурний режим. Ну, звісно, це по відчуттям, ніхто ми не заміряє якимись спеціальними приладами. Ну, зараз у нас сушаться можжевельник, молоді пагони. У літні місяці, починаючи з червня, збиратимуть полинь гірку, листя берези для банних віників, далі аж до вересня – лишайник, пилок якого вважається природним антисептиком для відкритих ран, та ісландський мох, який дуже гарно допомагає для виведення мокротиння та очищення легенів. Із серпня заготовляють червону та чорноплідну горобину, багатий вітаміном В і ван-чай. Майже всі медоноси пригодні в нас до лікування, для профілактики. Ну, переважно це все краще, щоб була профілактика, тобто вже не в процесі. Можна лікуватися, звісно, але краще, щоб це було профілактично, щоб ці мікроелементи, які нам дані, в принципі, Богом, небом, землею, щоб ми їх використовували як ліки, як профілактичні засоби. Бо, в принципі, в нашому організмі тілі все є, щоб головне не мішати. Якщо можемо допомогти, але не мішати, щоб організм сам себе виліковував. Але варто й озброїтися знаннями про лікарські трави, аби не потрапити у халепу і не помилитися. Адже у природі багато рослин-двійників. Також важливий і час збору. Енергетика передається людині, вібрації нашого тіла передаються людині. Тобто дуже важливо, щоб людина була в доброму дусі, тому самим збирайте траву, приїжджайте чи в себе вдома збирайте. Збирайте в доброму дусі, збирайте, користуйтеся тим, що маєте. Скажімо так, не переплачуйте за те, що за якесь плацебо. Жодна таблетка вас не вилікує так, як траву. Просто травами краще робити профілактику. Одним словом, збирати у наших горах є що. Та й процес може бути цікавим та корисним. Адже самі Карпати сприяють єднанню людини і природи. Головне бажання та прихильність здорового способу життя.